Учнів Івано-Франківської загальноосвітньої школи номер 5 Андрій Витвицький розповідає, чому потрібно вшановувати пам'ять таких людей, як Андрій Бандера. У нас вулиця Франка в центрі міста і завжди тут багато молоді. І коли молодь буде тут приходити, підлітки, вони будуть зайвий раз будуть проходити і дивитися на дошку, вони будуть бачити, о, отець Андрій Бандера. І зразу в них буде асоціація, ну хто не знає Степана Бандери. І зайвий раз нагадувати їх, які в нас були герої, це ніколи зайвий раз не буває. Це знову буде розвивати патріотизм нашої молоді, бо зараз це дуже актуально в нашій державі. Ірина Заливаха, правнучка Андрія Бандери. Це перш за все отець, це перш за все громадський діяч, це перш за все батько, який дав світові таких велетнів національного духу, як Степан Бандера. Я дуже горда, що я маю таких великих людей, таких великих світочів української нації, українські, які віддали все своє життя на вівтар України. Історик, директор Івано-Франківського обласного музею вуз вольної боротьби імені Степана Бандери Ярослав Корчук – ініціатор відкриття пам'ятної дошки Андрію Бандері. Саме тут, за його словами, 5 днів у підвалі закладу був ув'язнений отець Андрій. Отець Андрій Бандера – це теж визначна особистість, в першу чергу як священик Української греко-католицької церкви, відомий діяч Західноукраїнської Народної Республіки, капелан Української Галицької армії, людина, яка виховала цілу сім'ю відданих націоналістів. Це не тільки Степан Бандера, але й також його рідні брати і сестри, які протягом життя практично були знищені 2 окупаційними режимами – нацистським, а також радянським комуністичним режимом. Галина Марійчин, Оксана Василик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.